Добрий ранок. Ми з України. Нас тільки дали світло. То не було нічого. Тривога за тривогою. От. То вибухи, то ще щось, коротше. А в нас концертний завод. Він не закінчується. Так, все. Готую. Сьогодні ще знову день великої консервації. Да? Сьогодні що я буду робити? Сьогодні я буду робити соус реліш. Це огірково-гірчичний соус. Я вже викладала рецептик. Так, а ось це буде кетчуп шашличний. Сьогодні я вам його зніму і розповім. Ось уже помідорки на кетчуп готові. Ну, як готові? Не готові. Треба їх ще пообрізати, там все. От, чекають свої черги. Оце вчора зібрала огірочки. Це не всі. Ще цілий, хто в курсі, великий пакет АТБ. Ще повний. Я зібрала такі, не дуже гарні. От везу чуттєвалі корові. Корові, свині, там, кому буде. От. А це такі більш-менш нормальні, що на соус, що ось одложила, не знаю, що буду робити, може малосольні зробити, такі більш-менш хороші огірочки, подумаю, що з них робити, не знаю ще. Все, готую зараз баночки, баняки, все. Ось такі справи. Фух, вчора без задніх ніг увалилися. Я думаю, і сьогодні буде це аж до ночі все відбуватися, а потім без задніх ніг увалимося спати, та й усе. Бо це ще ж не все, ще ж треба їсти, наготувати, і всіх накормити, і все. Ой, коротше, самі знаєте, як це буває. От. Так що такі справи. Зараз буду все готувати на кетчуп і попутно зніму. І соус. Соус огірковий нам дуже сподобався, тому зараз я роблю трійну заправку. То була двійна, минулий раз подвійна, зараз буде потрійна. Отак, на 3 кг огірочків. От, буде робити. Так, потихеньку робота кипить. У нас тривога за тривогою, не знаю. Сьогодні якийсь день. Цікаво, у вас всіх так же чи ні? Приготувала вже. Все зараз буду чистити. Це на кетчуп, це на соус. Так, приготувала. Огірки вон розібрала. Не знаю, що я з ним буду робити. Розібралась середні, більш великі і маленькі по різним пакетикам. Зараз покладу в холодильник, тому що в погрібі в мене вони погано лежать. Вони починають то ставати м'які, і все тоді. І гембель. Так, все, щас, зараз відношу огірки і за роботу. Ще роботи дуже багато. Ось так, все там приготувала вже собі. От, все в мене тут в зборі. Це є ось така штука, обов'язково без неї нікуди. М'ясорубка, звичайно. Віси. Ось так. Ну все. Приступаємо. Так, поставили вже наш кетчуп. Ось такий банячок у нас получився. Дивіться. Я вже його показувала. 24 літри. От. Майже повний. Воно, звісно, впаде, увариться, ну так, поки що так. Нагадую, це буде кетчуп. Вже тут все. Цибулька, значить, перчик салатний і помідори. Це все переварюємо. Добре, щоб було м'яке. Так, робота кипить.
перекипіло 20 хвилин. Мої овочі перекипіли. Ось так вони виглядають, дивіться. Вже м'якенькі, все поотставало. Тепер беру блендер. Отак. І все добряче перебиваю блендером. Так, що роблю далі? Ось же ж овочі мої всі перекручені. Перець, цибулька, значить, томати. А тепер я буду перетирати на сито. Ну як звичайно. Підвину трошечки, так. Як завжди. Ось так. Раз. І все. І перетерли. Все лишнє залишилось тут, викидаємо його. А там чистий сік, густючий такий томатний сік. Так, а тут ще дивіться в мене ось. Що тут, а? Що тут? Оп! Мій гірчично-огірковий соус стоїть, настаюється, готується. Отак. Ну, а я поки що. Ой, перетирати буду. Так. О, і поїхали. Все дуже класно, дуже швидко, добре перетирається. Красота. Зараз мені цей банячук треба перетерти. І ось і все. От перетерті овочі. Дивіться, яка краса. Це майбутній кетчуп. Зараз беру, ставлю його на вогонь. Ой. Так. І коли наш кетчуп закипів, ми додаємо всі спеції. Значить, в мене 15 літрів вийшло. Грамовку під відео я залишу на... Тобто, так, у мене було 15 кілограмів. Да? На 5 кілограмів грамовку я залишу. От. Я додаю все як на свою норму. Да? Додаю всі спеції. Так, додаю цукор. Так, значить, далі додала я цукор, сіль і оцет. Так, це я все додала. Зараз перемішую. І далі буду додавати, зараз покажу, що перемішую, так, і буду додавати приправу до шашлику, тому що це в мене шашличний, значить, кетчуп, ось таку приправу. На 5 кілограмів помідорів ми додаємо дві приправи, ось такі, до шашлику любі, ну, щоб там було приблизно 25-30 грамів, ось так. Так, в кінці додала часник, всі спеції. От, і тепер залишати кипіти одну годину. Я годину вже відмітила з початку, як почала, як воно закипіло. От як закипів кетчуп, все, я вже відмічаю годину, через годину, а потім кидаю собі спеції, перемішую, то вже час пішов. І через годину буду його закатувати, все. А ні. Через скільки? Через 50 хвилин, коли залишиться 10 хвилин до кінця, ще ж я вкину крохмаль. Сюди. Обов'язково. Кукурудзяний крохмаль. От. Це я зніму. А в основному кипіти годину. Все. 50 хвилин. Кетчуп прокипів, я додаю крохмаль. Так, виливаю туди. Все вилилося. І добряче перемішую. Боже, як він пахне. Я вам кажу, в магазині такого не купиш. Однозначно. Тому біжіть готувати. Беріть томатики, беріть часничок,
перчик і цей, і цибульку. І біжіть готувати, я вам кажу, взимку. Та й навіть не взимку, мої вже їдять. Мене, чому я і роблю так багато, тому що я зробила трошки. І мої вже все з'їли. Залишилось 2 баночки. А було 6. Отак. Тому гайда готувати, а не хімію купляти. Ось так. Ну і ось результат. Ось така краса сьогодні в нас получилась. Кетчуп і реліш.